Привіт, малята! В ефірі телепрограма Kids English Club. Мене звати Оля, а поруч зі мною мої маленькі помічники. Поліночка. Привіт! Та Женя. Привіт! З якими ми продовжуємо подорожувати англійською абеткою. У минулій програмі ви вивчили третю літеру англійського алфавіту. Дітки, давайте разом поглянемо на малюнок та скажемо, як звати її? Сі! Молодці! А сьогодні наш потяг Kids English Club продовжує подорожувати. І сьогодні ми завітаємо до наступної літери в гості. Давайте ще раз подивимось на малюночок та повторимо за мною. Цю літеру звати Ді. Давайте разом скажемо, як її звати? Ді! Молодці! Тож давайте скоріше з нею познайомимось. Буква ця дуже весела, любить посміхатися. А на що ця буква схожа, треба здогадатися. Тож, дітки, давайте ще разом повторимо, як звати її? Ді! Голосніше! Ді! Молодці! Вірно, звати її Ді. Малята, а для того, щоб краще запам'ятати букву Ді, я підготувала для вас дуже цікаві малюночки. Ви готові поглянути? Так! Так, а тепер скажіть мені, що намальовано на цьому малюночку? Гірячок! А якщо цей малюночок перевернути, то на що він схожий? На букву Ді! Молодці! Поліночка, а скажи, де живе їжачок? У лісі! Женечко, а тепер ти скажи, де живе ще їжачок? Їжачок живе у полі! Молодець, так, він проживає і в лісі, і в полі. Давайте ще разом скажемо, на що схожий їжачок? На букву Ді! Молодці! Але це ще не все, тому що у мене сховався ще один малюночок. Давайте поглянемо. Що в нас тут? Божа корівка. Божа корівка. Молодці, як ви швиденько відгадали. А якщо перевернути нашу божу корівку, то на що вона схожа? На літру Ді. Молодці, так, вірно. Вона схожа на букву Ді. Друзі, а де можна зустріти Божу корівку? На квітах. На квітах, правильно. Мої ви розумнички. А для того, щоб краще запам'ятати нашу букву Ді, давайте її напишемо. Для цього нам потрібні олівці-фломастери або ручки та аркуші паперу. Тож давайте з нами, наші маленькі телеглядачі. Справились з цим завданням. А тепер покажіть, що у вас отрималось. Женю, покажи свій малюночок. Ух ти, молодець! Дуже-дуже гарно. Поліночка, а що в тебе? Як гарно у вас вийшло. Я впевнена, що і у вас отрималось все, наші маленькі телеглядачі. А для того, щоб міцніше подружитися з нашою буквою Ді, треба запам'ятати просте правило. Ви готові? Так! Тоді уважно слухайте. Приголосна літера Ді читається як звук Д. Це дуже просто! Я ж казала, що це просте правило. А ви знаєте, що буква Ді не тільки весела, ще полюбляє гратися. Так! Тож, друзі, давайте зараз з вами трошки пограємо. Я вам на вушко
буду загадувати слово, а ви повинні показати його за допомогою міміки, жестів та звуків, але ні в якому разі не говорити його вголос. Добре? Так? Так. Ви готові? Так. Ну що ж, Поліночка, давай я тобі загадаю слово, а ти, Женечко, будь дуже уважним. Так, це слово... Женечка, що це? Качка. Це качка, правильно. А ви знаєте, як англійською буде качка? Ні. Англійською качка буде duck. Так. Ось вона ця качечка. Давайте голосно разом повторимо. Так. Так, молодці. Ну що, граємо далі? Так. Ну що, Женечка, а тепер я тобі загадаю слово, а ти, Поліночка, будь уважна. Барабан. Барабан, правильно, це барабан. Женечка, молодець. Дітки, а ви знаєте, як англійською буде барабан? Ні. Барабан англійською буде drum. Давайте повторимо разом. Drum. Голосніше. Drum. Молодці. Запам'ятали? Так. Так. Тепер твоя черга, Поліночка. Я тобі знову загадаю слово. Що ж це буде? Показуй, показуй. Так, ну що, Женечка, що це? Що це Поліночка показує? Олень. Правильно, це олень. А ви знаєте, як англійською буде олень? Ні. Англійською олень буде deer. Ось він, олень такий гарний. Давайте повторимо. Deer. І ще раз. Deer. Молодці. Запам'ятали. І що ж, у нас останнє слово, яке я загадаю Женечці. Що ж це буде? Все, я вже придумала. Ага. Ой, ти такий швидкий. Ну що, Поліночка, ти знаєш, що це? Собака. Це собака, правильно. А ви знаєте, як англійською буде собака? Ні. Ні? Англійською собака буде dog. Давайте разом скажемо. Dog. І ще раз. Dog. Молодці, ви запам'ятали? Я сподіваюся, що наші телеглядачі також запам'ятали всі ці слова. Давайте ще раз поглянемо на екран та їх пригадаємо. Качка. Так. Так. Олень. Дір. Дір. Собака. Дог. Дог. Барабан. Drum. Drum. Але для нас буква Ді підготувала ще одне незвичне завдання. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу вас запитати, чи є у вас вдома собаки? Ні. Немає? Тоді ви зараз маєте змогу зробити собачку власними руками. Що для цього потрібно? Дивіться далі. Для майстер-класу нам потрібні насос та повітряні кульки для моделювання. Тож зараз ми будемо надувати насосом повітряні кульки. Спочатку я вам покажу, а ви потім за мною повторите. І отримаємо гарного домашнього улюбленця. Моя собачка готова, дітки. Вам подобається? Так. А ви хочете навчитись робити таку ж собачку? Так. Ну що, давайте тоді почнемо.
Хлопці, у вас дуже гарно вийшло. Сподіваюсь, що у наших телеглядачів також отримались такі гарні поесики. Ну що ж, а нам вже пора прощатись. Сьогодні ми разом з Поліночкою та Женею вивчили букву «Ді» та як будуть англійською слова «барабан», «качка», «собака» та «олень». Друзі, давайте ще раз пригадаємо. Качка. Так. Дак. Олень. Дір. Дір. Собака. Дог. Дог. Барабан. Drum. Drum. А наш потяг Kids English Club рушає далі, так що слідкуйте за нашими подорожами. Бувайте!